Вівторок, 12 червня на календарі. Інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Мукачівський міський голова образився. Судові позови проти телеканалу «М-Студіо». Засідання Чопської міської ради розглянули майже 30 питань. Громадська приймальня РПЛ – допомогти людям. Аварійний будинок – проблеми мукачівців ігнорують. Новий майданчик на Тячівщині – спортивне майбутнє. Червона рута – краса Карпат. Заняття анімацією – цікаве дозвілля. Порошенко підписав закон про створення антикорупційного суду. За словами президента, це ключова віха завершення створення незалежної антикорупційної інфраструктури у нашій країні. Нагадаю, у четвер, 7 червня, Верховна Рада України ухвалила законопроект про антикорупційний суд. Його створення завершить масштабну реформу в Україні та дасть поштовх до подальшої активної співпраці із західними партнерами, оскільки ухвалення цього законопроекту було чи не найважливішою вимогою для подальшого фінансування з їхнього боку. Фонд держмайна України дав старт великій приватизації. Видано 22 накази. Про це повідомив керівник фонду Віталій Трубаров на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «Це перший великий перелік підприємств для продажу за останні щонайменше 10 років. В найближчий час розпочинаємо оголошення конкурсу на відбір радників, аби вже восени вийти на фінішну пряму», – написав Трубаров. Зауважу, що прийняття рішень про приватизацію по кожному об'єкту з переліку – наступний крок після затвердження переліку об'єктів великої приватизації. Свобода слова Мукачеві ні не чули. Міський голова Андрій Балога позивається до телеканалу «М-Студіо» через образу честі і гідності. Образився він через те, що у сюжеті, де йшла мова про закупівлю нових автобусів, висвітлено інформацію Нацполіції про те, що під час закупівлі посадові особи комунального підприємства розтратили майже 5 мільйонів гривень бюджетних коштів. Мої колеги продовжать. Перед Мукачівським міськрайонним судом зібрались люди. Прийшли підтримати телерадіокомпанію «М-Студіо», на яку подав позов міський голова Андрій Балога про захист честі, гідності, ділової репутації після виходу в ефір репортажу «Сесійні питання, гроші та автобуси». У серпні 2017 року Управління захисту економіки Нацполіції оприлюднило інформацію, у якій посадових осіб Мукачева звинуватили у розтраті бюджетних коштів на суму 4 мільйони 700 тисяч гривень під час закупівлі автобусів. Журналісти «М-Студіо» розповіли про це у сюжеті інформаційної програми «Час» і задали логічне питання – чи могли подібні закупівлі відбуватись без відома керівництва міста? На це й образились у міській раді, ну і подали позов до суду. Ми зрозуміли одне – значить, фактично, будь-який репортаж, який готується «М-Студіо», він містить якісь факти, якісь ґрунтовні питання, які мають підстави, які мають якісь твердження. От, і тут якийсь ні з того, ні з цього позов про захист честі і гідності по автотранспорту. Мер хоче таким чином запугати засоби масової інформації позовами. Ну, чисто така думка виникає, що мер от такими своїми незрозумілими діями питається себе обгородити, свої, як то казати, шкідницькі дії, захиститися у суді. Спочатку треба розібратися, в чому справа, чи є ті зловживання у тих діях чиновників, які приймали певні рішення. Серед присутніх не тільки громадські активісти, журналісти, волонтери, а й просто небайдужі мукачівці. Дуже люблю канал «М-Студіо», вболіваю, слухаю його кожен день, душа болить мене, бо це один із каналів, котрий висвітлює майже все, що твориться в нас у Мукачеві, котрий небайдужий за мешканців. Від імені мешканців Борок-Телеба прийшла підтримати «М-Студіо». Правдиво висвітлює всі події, які відбуваються в нашому місті, зокрема, можливо, і зловживання, які мають місце серед управлінь комунальних підприємств, безпосередньо чиновників міської влади. Я думаю, що громадськість не має стояти осторонь, так як влада – це є ми, це є мукачівці з нашими жінками, матерями, волонтерами, громадськими активістами. Почули, що є така справа в суді. І вважаємо своїм обов'язком прийти бути присутніми. Справа нестандартна, прецедентна, я б сказав. Мер позивається до наших колег-журналістів, тому
оставатись осторонь і не цікавитися цим прецедентом було б злочином журналіста. Справу веде суддя Володимир Монич. Проте активістів до залу суду не пустили, оскільки засідання відбувалося за спрощеною системою. Дана справа призначена до розгляду порядку спрощеного провадження без повідомлення сторін. Інформацію щодо даної справи ми зможемо надати після того, як рішення набуде законної сили. Користуючись нагодою, від імені всіх присутніх до міського голови звернулася громадська активістка. Дослухайтеся, будь ласка, Андрій Вікторович, до громади. Ми не викриваємо, ми допомагаємо виявляти недоліки десь. А в співпраці воно і краще буде жити і мукачівцям, і вам то не потрібно, щоб були такі неприємні ситуації. Ми миролюбиві люди, не хочемо загострювати десь ці такі проблеми. Але коли є вже вкрай такі кричущі факти, то ми не мовчимо. Також варто додати, що Мукачівський міський голова Андрій Балога суд проти нашого телеканалу програв. Згідно із рішенням, суд ухвалив у задоволенні вимог Мукачівського міського голови до М-студіо про захист честі, гідності та ділової репутації відмовити. Суд ухвалив у задоволенні позовних вимог Мукачівського міського голови до дочірнього підприємства телерадіокомпанії «Мукачево М-студіо», виробничо-комерційного товариства з обмеженою відповідальністю «Продюсер» про захист честі, гідності, ділової репутації відмовити. Вирішити питання із заборгованістю зарплат працівникам водоканалу намагалися сьогодні на сесії у ЧОПІ. До розгляду було призначено майже 30 питань, чимало з яких стосувалися освіти, медицини, землі. Закінчилося все оголошенням недовіри секретарю міськради Михайлу Чолавину та заступнику міського голови з питань житлово-комунального господарства Ігору Гижану. Детальніше про хід засідання у матеріалі моїх колег. Засідання Чопської міської ради розпочалось з депутатських звернень. Зокрема, представники фракції «Єдиного центру» внесли питання щодо звільнення з посади заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Інформацію, яку доводили громадянам і працівникам наших комунальних підприємств, вона не зовсім відповідає дійсності. І люди вводяться в оману, і стріли переводяться на депутатів, які не бажають якоби виплачувати зарплату нашим дійсно шановним працівникам, які виконують свої обов'язки на об'єктах комунального господарства нашого міста. Та запропонували внести до розгляду порядку денного питання щодо зняття із займаної посади секретаря Чопської міської ради, який, на їх думку, неналежним чином виконує свої обов'язки. Повноваження секретаря Чопської міської ради мають бути достроково припинене у зв'язку з систематичним покладенням уповноважень. Уже не один раз депутати бачать, як збираються депутати, як вносяться систематично непідготовлені рішення. Скільки раз на сесію вже виносились питання про неготове рішення. Свою позицію щодо цього висловив міський голова. Каже, бачить у таких діях тільки політичний підтекст. Частина депутатів не дуже виважено підійшла до цього питання. Я розумію політичну подоплеку, але треба мати трезву голову, щоб щось пропонувати. Ну добре, знімемо. Що далі? Є у вас якісь пропозиції? Нема. На цьому політичні пристрасті в сесійній залі не вщухали, адже мова пішла про заборгованість заробітної платні перед працівниками комунального підприємства «Водоканал міста ЧОП». З їх слів, грошей вони не отримують вже 5 місяців. Щоб з людьми розрахуватися, щоб якось так вискочити з цієї ситуації, тому що зараз у мене 5 заявлень лежить на увольнення. А працювати на КНС-ки нікому. Ситуація довкола фінансування комунального підприємства спричинена підняттям мінімальної заробітної плати, підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали, електроенергію та іншими об'єктивними факторами, каже міський голова. При цьому тарифи залишались без змін, а тому підприємство навіть не могло вийти в нуль. Тому, аби хоча б досягнути цих фінансових показників, вирішили підвищити тариф. Хоча підвищення поки не дало результату. На сесії розглянули питання програми фінансової підтримки, за якою підприємство на покриття заробітної плати з міського бюджету виділялось близько 800 тисяч гривень. Вони є в бюджеті, вони передбачені. Тільки голосування за, ми виділяємо кошти на те, що вже неодноразово доказувалось, обговорювалось, показувалось на фактах, на руках, на пальцях. Зрештою, підтримали питання тільки 6 депутатів. Під час голосування працівники водоканалу покинули залу засідань з криками на адресу присутніх обранців. У
У підсумку депутати прийняли пропозицію одного зі своїх колег провести повний аудит комунальних підприємств міста, аби знайти причини фінансової ситуації, яка склалась. Клімкін поговорить із угорською громадою і Сіярто про наболіле. Зустріч міністрів закордонних справ України та Угорщини відбудеться 22 червня у Берегові. Також будуть присутніми міністр освіти і науки Лілія Гриневич і міністр людських ресурсів Угорщини Міклош Кашлар, а також голова Товариства угорської культури Закарпаття Василь Брензович. На порядку денному зустрічі буде питання імплементації закону про освіту в частині мовної статті. Дорогу Виноградів-Теково-Неветлен-Фоло, яку нещодавно блокували, збудує фірма ПБС. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Аукціон завершився 11 червня. У торгах взяли участь 5 дорожніх фірм. У процесі торгів вартість робіт із початкових 51 мільйона 100 тисяч гривень знизилася до 44 мільйонів 900 тисяч, зазначив Москаль. Звернутися із будь-якою проблемою відтепер має можливість і кожен житель Міжгірщини. У селищі відкрили громадську приймальню радикальної партії Олега Ляшка. Районні представники РПЛ приймають місцевих жителів в комфортних умовах і завжди раді допомогти. Була на відкритті такого офісу і моя колега Олександра Балох. Тому далі детальніше. На Міжгірщині – одна із найпотужніших організацій радикальної партії Олега Ляшка в області. Її члени кажуть, інтереси громади завжди представляли на засіданнях сесій районної ради, а тепер зможуть приймати людей в комфортних громадських приймальнях. Люди будуть приходити, будуть здавати заявки, які є питання. В нас є юрист у штаті, який буде могти в разі необхідності юридичної допомоги, надавати їм юридичну допомогу. Натомість розповіли і про проблеми, з якими найчастіше звертаються громадяни. З самих таких глобальних проблем – це дорога. Дорога розбита вщент на хруст долина, яку нам обіцяють з року в рік відремонтувати, як не виходить. Цього року люди перекривали дорогу, але, на жаль, нічого не досягнули. Слідуюча проблема, ми вже говорили, це в нас йде цілий ряд доріг по селах, які теж не ремонтуються вже роками. Звертаються і ті питання, які ми як депутати Міжгірської районної ради не спроможні вирішити. Питання там тарифів, питання доріг, де потрібно великі суми коштів. Але серед таких питань, які ми спроможні вирішити, звичайно, це питання, скажімо, захисту по різних соціальних, економічних питаннях. Голова закарпатської організації каже, найближчим часом такі громадські приймальні будуть відкриті у кожному районі області. Таким чином, члени організації зможуть реагувати на значно більшу кількість звернень від громадян. Навіть ще до відкриття приймальні проводили прийоми громадян і намагалися допомогти вирішити всі проблеми, які турбували місцевих мешканців. А зараз вони просто систематизують цю роботу. Це такий туристично привабливий район, який потрібно розвивати, потрібно, можливо, навіть сюди заохочувати прихід інвесторів, які будуть розвивати туристичну інфраструктуру, якось допомогти вирішити з сміттєвою проблемою. Після урочистого відкриття громадської приймальні члени районного осередку радикальної партії Ляшка обговорили інші питання щодо роботи партійної організації на Закарпатті. ЗНО з фізики. 11% зареєстрованих не взяли участь у тестуванні. Про це повідомляє прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. У тестуванні взяли участь 23 405 осіб. При цьому 4 учасники ЗНО не змогли потрапити до пунктів тестування через запізнення. 5 – через відсутність документа, передбаченого правилами допуску. Завдання сертифікаційної роботи з фізики вже оприлюднені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І також розміщені правильні відповіді. Більше 8 мільйонів українців вже обрали свого сімейного лікаря. Про це повідомила очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. Нагадаю, з липня 149 медзакладів первинники, де працюють сімейні лікарі, педіатри та терапевти, у 22 областях України розпочинають роботу з Національною службою здоров'я. Це означає, що вони почнуть отримувати фінансування за новою моделлю. Саме туди першими гроші підуть за пацієнтом.
Дірка на даху та комен у аварійному стані. Такі наслідки буревію, що пройшов днями в Мукачеві. Комен на даху може розсипатися в будь-яку хвилину. Звернулися люди і до чиновників. Їм відповіли – ремонтувати нікому. Чи вдалося вирішити проблему, знає моя колега Ірина Грабко. Олег Рєпін живе в будинку номер 18 по вулиці Паркані. Каже, благоустроєм двору та будинку майже завжди займалися самі, адже влада рідко звертала увагу на їх проблеми. Та вирішити питання аварійного комену, який під час дощу почав просто розсипатися та падати на землю, вони не в змозі. Відразу після буревію Олег Рєпін почав шукати вирішення цієї проблеми та не чекати, поки комен, що покрився тріщинами, впаде комусь на голову. Обратився сьогодні в ІТВ-сервіс. По поводу того, что упал в результате дождей и ветра комен на крыше, меня отфутболили, отправили в мэрию, сказали, что мы не проводим ремонт, это должна заниматься мэрия. Я обратился в мэрию, в ЦНАП, мне сказали, что должен это все делать, поточный ремонт должен делать ИТВ-сервис. Та викликати представників ІТВ-сервісу все ж вдалося. Їх реакція на вирішення цієї нагальної проблеми людей шокувала. Приїхали з ІТВ-сервісу, мастер посмотрела і заявила, що ми робити нічого сьогодні не будемо, тільки завтра, у мене немає людей. Та чекати нема коли, каже пан Олег. Адже якщо знову піде дощ, то комен розсиплеться, а через пробиту дірку в даху на п'ятому поверсі зі стелі почне литися вода. Вдруге, до ІТВ-сервісу чоловік навідався вже з нашою знімальною групою. В 12 часов повинен сьогодні дощ вже бути по прогнозу, і буде все заливати, і буде все це знову падати. Всі ці штукатурки, кирпичі і все остальне на голови людям. Значить, давайте так, ви зробили заяву, ми зробили обстеження. Аварійну ситуацію ми знімемо сьогодні, щоб у вас не було там проблем, щоб кирпіч комусь на голову не впав, щоб квартиру не затопило. Аварійну ситуацію ми сьогодні знімемо. Під прицілом відеокамер все ж вдалося домовитися. Головний інженер пообіцяв цього дня зняти аварійну ситуацію, а от наступного вже відремонтувати комен та дахове покриття. Чи проведуть ремонтні роботи на даху паркання 18 та чи дотримуються слова, розкажемо в наступних сюжетах. Нове місце для відпочинку отримали школярі села Округла Тячівського району. У школі на занедбаному місці доросли чагарники відкрили сучасний спортивний майданчик, на який діти чекали не один рік. Новий спортивний майданчик на території школи відкрили у селі Округла, що на Тячівщині. Усі від малого до великого мріяли про нове футбольне поле вже давно. Такий майданчик, про який ми могли тільки мріяти. І я вам хочу запевнити, що багато дітей мріють про такий майданчик, а у нас таке велике свято. Дітей необхідно заохочувати до заняття фізичною культурою, відвідувати спортивні секції. На спортивному майданчику школярі зможуть не лише тренуватися, але й з користю проводити вільний час. Подивилися на цей дах, що він вже бажав би бути, поміняти його на черепицю. Ну і ззаді там таке було дійсно захолустя, що, кажемо, тут би був добрий спортивний майданчик. Так що 50% зроблено, ще 50% лишилося до кінця року. Наступні кроки – реконструкція даху на школі та будівництво дороги у селі. В селі є багато молоді, в школі навчається біля 200 дітей, і для заняття спортом нема приспособлених місць. Ні спортзала, на великий жаль, не було спортивної площадки. І тому було прийнято рішення будівництво на території школи цього спортивного майданчика. Будівництво проводилося за рахунок як коштів спеціальної програми будівництва майданчиків, так і за кошти місцеві в можливостях співфінансування. Школярі кажуть, раніше в селі не було місця, де можна було пограти у футбол з товаришами. Дуже люблю грати в футбол, дуже радий, що построїли майданчик. Ну, будемо збиратися, грати будемо. Право першим вдарити м'яч отримав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Після урочистого відкриття розпочалися перші футбольні змагання серед школярів.
Молода жінка холоднокровно вбила чоловіка через ревнощі. На лінію 102 надійшло повідомлення із села Верхній Студений Міжгірського району про виявлення на узбіччі дороги тіла місцевого чоловіка. Воно мало явні ознаки насильницької смерті. Його направили на експертизу. Жінка, яка виявила тіло, розповіла поліції, що потерпілим є її 29-річний односелець. Спеціалісти кінологічного центру ГНП знайшли знаряддя вбивства – сокиру. За цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. У Чинадіїві зіткнулися «Альфа-Ромео» та «Вольксваген». Один із водіїв був на підпитку. Оперативно приїхавши на місце події, патрульні встановили, що водій автомобіля «Альфа-Ромео» не врахував дорожню обстановку. Перетнув суцільну лінію та на зустрічній смузі здійснив зіткнення із автівкою «Вольксваген». Під час спілкування із ймовірним винуватцем ДТП патрульні виявили у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Внаслідок аварії пасажири транспортних засобів отримали травми. Патрульні викликали швидку допомогу, яка госпіталізувала потерпілих. На місці події інспектори викликали також слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин події. На кордоні з Румунією контрабандисти покинули 3000 пачок цигарок. Як інформують в Мукачівському прикордонному загоні, інцидент стався неподалік відділу «Ділове». Військовослужбовці розпочали переслідування зловмисників, але ті, скориставшись значним віддаленням від правоохоронців, вдалися до втечі, інформують в Мукачівському прикордонному загоні. Як виявилося, контрабандисти покинули 6 пакунків цигарок, які були без акцизних марок. Ну і далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час» 12 червня. Як і попереджали синоптики, друга половина дня вівторка, 12 червня, виявилася дощовою. Закарпаття накрила злива, подекуди навіть із градом. Користувачі соціальних мереж активно ділилися фотосвітлинами негоди. Подібну погоду синоптики прогнозують Закарпаттю і на найближчі дні. На більшій частині території області очікуються дуже сильні дощі, грози. Місцями сильні зливи та град. Посилення північного вітру 15-20 метрів на секунду. Місцями шквали до 20-25. 12-13 червня на річках області очікується підвищення рівня води. Червона рута зараз квітне у Карпатах. Рідкісні червонокнижні квіти, рододендрони, ростуть у горах на висоті понад 1500 метрів. Шукали квітку на полонинах і мої колеги. Тож подробиці в наступному сюжеті. Полонина Балцатул на межі Рахівського району та Івано-Франківської області – одне з місць, де рододендронів найбільше в області. Аби дістатися туди, потрібно рушати із села Луги далі на схід. Лісову дорогу там зараз продовжують прокладати. Там, де її ще немає, проїхати зможе далеко не кожен транспорт. Далі закінчується і така дорога. Підніматися потрібно пішки. Зараз середина червня і Карпати загалом вкриті квітами, але де-не-де досі лежить сніг. Зараз ми на висоті 1600 метрів і продовжуємо підніматися далі. Рододендрони – альпійські квіти, яким потрібні особливі умови. В українських Карпатах це висота від 1600 до 2000 метрів над рівнем моря. В основному вона проростає, ця рослина, на високогірних пасовищах, полонинах, наша назва місцева. І якраз цвіте тепер на початку червня, кінець травня, початок червня, період цвітіння 2-3 неділі. Ну, період цвітіння може зміщатися в залежності від снігового покриву, тому що якщо десь великі намети снігу є зимою, то після сходу снігового покриву вона може запізнитися з цвітінням. Бачать червону руту поодинокі туристи і ті, хто проводить у горах більшість часу. Все літо на полонині Балцатул живуть троє пастухів. Найменший із них – 13-річний Павло Юрик, пасе овець із 9 років. Ходиш там, де файні паші, файно, там і пасаєш їх. Вони напасаються, та і так йдеш до лівного стаю. Випасаємо, так рано доїмо, в полудні та й вечір. Один, хто є коло стаї лише, це, наприклад, Іван, робить серурду там, та й остальне. Господарі вівчарської хати Юрій та Галина Лозиряки навідуються туди раз на кілька днів, аби забрати зроблений сир. Кусю активно участь беру, підтримую чоловіка, можу відпустити вівчарів, варю їм тут їсти, можу вурду зробити, можу сир зробити. Дрова принести, з вівцями піти. Усю участь я беру, маю мотоцикл, в'їжджаю в горі наверх, забираю сир і везу, відвозу вже просто людям вниз.
Скільки тут треба їхати? Треба цілих 40 кілометрів в одну сторону. Тут паша має екологічно чиста, так має сочна паша, має чиста паша. І молока більше дають, ніж внизу тамка. Знаю, так, такий закон, чи як сказати, так наші предки, діди, прадіди так придумали, так постановили, і ми підтримуємо, як кажуть, наших предків. Рідкісні квіти вівчарів не цікавлять. Їхні головні клопоти, як вберегти отару, в якій 180 голів, від негоди та хижаків. Я для того, я би їх сокотив, аби вони не губили, аби їх звірка не кивала, другі, аби не крали, бо є такі люди, що й крадуть овець, на шашлики роблять. І ми зато для того, я би їх робили сир, сокотили їх, аби вони собі посали, аби файні були, чисті, ситі, ми не були худі, для того ми є. Вівці червонокнижним рослинам не загрожують. Рододендрони для них не їстівні. Тому туристи, яким зараз вдасться дістатися полонини, можуть і помилуватися природою, і познайомитися із людьми, які живуть, як жили їхні предки століттями. На кінофестивалі, який нещодавно пройшов у Рахові, крім провідних українських фільмів, можна було ознайомитися із мистецтвом анімації. Дітям пропонували взяти участь у майстер-класі та створити з командою відеоанімацію. Чи легко створювати мультфільми, дізнавалася Яна Шаршун. Розказати про процес створення анімації юним рахівчанам приїхали аніматори з Луцька. До того ж, не лише розповідали, а й показували, як це робити, і пропонували самим взяти участь у практичному курсі. Уява, пластилін і гаджет – ось інструменти сучасного мультиплікатора. Взагалі, по-перше, це бажання. Якщо є бажання і є терпіння, все має вийти. Тобто завжди, ну, ми знаємо цю прекрасну формулу, 90% роботи, 10% таланту. Тут так само це все працює. Головне те, що якщо ви дуже хочете цього, у вас все вийде. Місцевим дітлахам запропонували тему «Захисники лісу». І кожен мав придумати і намалювати героя з дивофункціями, який жив би в лісі і захищав його від найрізноманітніших загроз. Найкращі варіанти персонажів відібрали і запропонували створити їх в матеріалі. Першого дня ми робили малюнки лише наших звірів і писали про них розповіді. На другий день вчора ми ліпили їх з пластиліну, додавали там різні частинки до них. А сьогодні ми робили вже власну анімацію, що вони будуть рухати, котитися. Наша історія про двох звірів, які подружилися. Вони один звір вміє літати, а другий... і за собою веде шлейф каміння і дихає вогнем. А другий вміє оживляти квіти, тому що він дуже добрий і щирий. Це на полу людина, на полу тварина, це рись. У неї є чудо властивості, у неї є волосся магічне, і вона може, наприклад, якщо тваринка хворенька, і може, наприклад, допомогти їй, лише просто треба, щоб вона доторкнулася до її волосся. Персонажів придумали чимало. Процес створення анімації просто захоплюючий. Однак, зізнаються, ніколи не думали, що це така важка робота. На телеекранах все виглядає набагато легше. Це тяжко. Якщо, наприклад, щось недобре, або попало щось лишній кадр, і тоді треба все знову перероблювати. А я думаю, що головне – це уважність і вміння це робити. Анімаційний майстер-клас загалом відвідало не менше 30 дітей та підлітків. Хтось непогано розважився, а хтось визначився з майбутньою професією. Я хочу поступити в театральну, я займаюся цим вже з дитинства, захоплююсь кінематографом. На комп'ютері легше, бо не треба це все ліпити. Це, на цій роботі можна зрозуміти, скільки треба зусилля для пару секунд анімації треба прикласти. Анімацію, яку створили місцеві юні аніматори, обіцяли невдовзі презентувати. Тож побачити готовий продукт і оцінити мультиплікаційну роботу рахівчан зможуть всі бажаючі. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка 12 червня, а вже завтра у цій студії говоримо із вами про таке. Стратегії розвитку життя обласного центру, нарахування субсидій, жити по-новому.
Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Хорошого вам вечора і тільки приємних новин бажаю. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!